Мої вітання на Суспільному. Тема дня. У студії для вас працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Ольга Рибак. З 13 офіційних працюючих нині пляжів Хмельниччині, 3 мають паспорти готовності до купального сезону. Так, цю інформацію повідомляють у Держпродспоживслужбі області. Що це за документ і чим небезпечні для краян непаспортизовані пляжі, про це говоримо сьогодні. Гість нашої студії сьогодні – начальник обласного управління Держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби області Ігор Баленюк. Добрий вечір. Добрий вечір. А нашим глядачам я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, тому долучайтесь до розмови телефоном, який бачите на екрані, або у соцмережі Facebook під трансляцією. Ставте ваші запитання, ми озвучимо їх прямо у прямому ефірі. Отже, пане Ігорю, паспорти готовності до купального сезону має 3 пляжі. Це в Ізяславі, в місті Ізяславі, Полонному та Старокостянтинові. Що це за документ, цей паспорт, і про що він свідчить? Документ, паспорт на пляж – це документ, який і зацікавлений, і повинен видаватися і підписуватись під керівництвом органів влади на місцях. Тобто, в першу чергу, органи влади, чи це голова сільської ради, чи це голова об'єднаної територіальної громади, чи голова міськвиконкому, зацікавлені повинні бути в тому, щоб мешканці того чи іншого населеного пункту при відвідуванні пляжу або рекреаційної зони отримали всі передбачені санітарними правилами та іншими нормативними документами всі ті зручності, які для цього документами визначені. Але нашими документами, тобто санітарними правилами, визначено, крім зручностей, це безпечність, яку повинні і можуть отримати жителі того чи іншого населеного пункту при відвідуванні пляжа. Тобто закладений цілий ряд вимог державних санітарних правил, які нормуються саме на пляжах, які повинні бути узаконеними органами влади. Якщо коротенько сказати, то саме до пляжів існує цілий ряд питань і цілий ряд нормативних вимог. Це і до водного плеса, яке повинно бути обстежено, з нього вилучені різні сторонні предмети. Це і до піску, який повинен не раніше раз в рік на початку купального сезону оновлюватись і не рідше, ніж раз на тиждень зрошуватись, вибирати з нього всі сторонні предмети, сміття. Це і встановлення урн сміттєвих і їх кількості, які, згідно санітарних правил, повинні бути встановлені не ближче 50 метрів від водного плеса, і існує відстань між ними не більше 25 метрів, щоб люди, які відпочивають, могли із зручностями викинути всі ті сторонні предмети сміття, які можуть утворюватись в процесі їхнього відпочинку. Це встановлення і сміттєвих контейнерів і їх прибирання і вивіз. Це встановлення громадських туалетів, також існують вимоги і вимоги до їхньої очистки, дезінфекції. Це і вимоги до роздягалень, їх облаштування, їхнього миття, дезінфекції, тіньових навісів, які повинні бути обов'язково, бо особливо в такий жаркий період, як ми зараз переживаємо, та ще все літо, чи більша частина літа, попереду і можливі і теплові, сонячні удари, тому тіньові завіси повинні бути обов'язково. Це і питні фонтанчики з обов'язковим підведенням води, питної, саме питної води гарантованої якості. Ну і багато інших вимог, але одне із найважливіших – це стан і безпечність самої води відкритого водойми, яка згідно санітарного законодавства нормується як по мікробіологічних показниках, так і санітарно-хімічних. Тобто цілий комплекс питань, які мають відношення до санітарного стану пляжу, і на підставі виконання оцих всіх вимог можна судити про його відповідність санітарним вимогам і вирішення питання щодо
підписання паспорту, але ще я раз наголошую, цей документ – це не санітарно-епідеміологічної служби, а документ органів влади, яка повинна створити комісії, куди залучити всіх відповідальних осіб, які мають опосередковане або пряме відношення саме до облаштування цього пляжу. Ну, в першу чергу, це, напевно, самі представник або представник органу влади, або це керівник або власник пляжу, бо існують пляжі приватні. Це і працівники МНС, на яких покладено питання саме дослідження дна пляжу. Це наша служба обов'язково, тому що до таких об'єктів існує і діють санітарні правила, ну і ряд інших зацікавлених, представників інших зацікавлених служб, від якого залежить і якісне, і безпечне перебування наших людей на пляжі. Ну, от взагалі, ви тільки що говорили, що багато служб причетні до того, аби відпочинок був безпечний, то вони всі мають долучитись до підписання цього паспорту, і тоді це місце масового купання людей, можна сказати, воно перевірене і безпечне. На нашу думку, обов'язково. Саме з цієї причини, в період підготовки ще на початку весни, ми і в минулому році, і на початку цього року підготували лист на ім'я голів міськвиконкомів, об'єднаних територіальних громад, сільських рад, приватних чи керівників, власників даних пляжів, про необхідність створення таких комплексних комісій, куди включити всіх зацікавлені служби з метою своєчасного виявлення недоліків. Ну і до початку купального сезону, можливо, найкоротший термін усунути все те, що могло б так чи інакше негативно вплинути на якісний відпочинок наших людей. Дякую, пане Ігор. У нас на зв'язку є глядач. Добрий вечір. Задавайте ваше питання. Алло, доброго вечора. Доброго вечора. У мене таке питання. Які... Не чути, будь ласка, ще раз. У мене питання. Алло. Да, ми вас чуємо. Які гарантії? У мене питання. Які гарантії, що дійсно проводилися ці перевірки? Що я можу дійсно своїх дітей водити на річку, що там ніякого дійсно немає палички, що дійсно ці гарантії, що дійсно ці все проводили стаціонарно? Дякую, ми почули ваше питання. Гарантії – це така річ. Тут важко дати 100% гарантії. Але ті питання, які входять в компетенцію санепідслужби, і ті питання, які ми можемо вивчати і обстежувати на пляжах, є досить великі гарантії. Це і стан самого пляжу, і водного плеса, і якість, і безпечність самої води. Пане Ігор, а от, до прикладу, якщо я йду з дитиною, чи там будь-який мешканець там на пляж, то має десь бути публічна інформація щодо документів, які цей пляж отримав, чи ні? Чи якось це можна з'ясувати? Це тільки може бути у балансоутримача або у керівника органів влади, який безпосередньо за це відповідає. На сьогоднішній день я можу сказати, що з самого початку купального сезону проводяться регулярно, проводяться лабораторні дослідження води з відкритих водойм. Всіх пляжів без виключення, я підкреслюю, тих пляжів, які узаконені, на жаль, не всі отримали на сьогоднішній день паспорти по різних причинах. Я, напевно, коротенько зупинюсь на цьому. Тут є вина, є з однієї сторони і вина органів влади, до яких ми зверталися неодноразово з листами про те, про створення таких комісій і їх роботу. Ну і приватних власників, це я маю на увазі Головчинецького пляжу, який на наші звернення і в минулому році, і в поточному році реагує досить вяло. І до сьогоднішнього дня такі комісії, про які я згадував, включення відповідальних працівників, вони не створені. Є і ряд інших питань. От конкретно назвати це місто Хмельницький, це і Понятішині, це і ряд інших. По Кам'яні-Сподільському району, де є на сьогоднішній день 4 узаконених пляжі, коли в одних випадках комісії взагалі не створили.
які працювали, могли б компетентно, оперативно виявити ті всі недоліки, дати свої зауваження чи пропозиції для того, щоб усунути в найкоротший час. Або в інших випадках комісії були якісь створені, вони щось навіть за нашими даними підписали, не знаючи паспорт, але в цій комісії наших працівників не включили. А тому ті недоліки, які визначені, тобто ті питання, які визначені санітарними правилами, вони не знайшли свого відображення. Ми, по суті, до кінця не знаємо по окремих пляжах, чи усунуті ті недоліки, які можуть бути мати з приводу недоліків. З 13 пляжів 3 мають паспорти, а 10 не мають. Ми можемо говорити про те, що ці 10 пляжів є небезпечними для того, щоб їх відвідувати? Так, досить великий ризик на цих пляжах. Не так від води, які, в яких купаються наші відпочиваючі, тому що, ще раз підкреслюю, вода по лабораторних дослідженнях відповідає вимогам. А от всі ті питання, які стосуються облаштування самого пляжу, утримання його, експлуатації, тут є багато питань. Це і пісок, це і його дослідження, це і питний режим, це і наявність урн, сміттєзбірників, туалетів громадського користування, багато чого іншого. Тому також може впливати і на безпечність перебування на даному пляжі. Хмельницький міський пляж також готувався до сезону. Як це було, дізнавалася моя колега Світлана Русіна. Давайте подивимось і ми, а потім прокоментуємо тут у студії. Хмельничанин Казимір Паперович на пляжі буває регулярно. Вважає, за останні 2 роки це місце змінилося. Прибирають пляж, дивляться за порядком. Ну, після всіх, як уходять люди з пляжу, вони теж дивляться, чи не позалишали. Навчили людей вже кидати от пакети в мусорні баки. Наявність фонтанів із питною водою, сміттєвих баків та урн, стан піску або іншого покриття – ці та інші критерії враховували при обстеженні міського пляжу фахівці обласного управління Держнагляду за дотриманням санітарного законодавства. Наразі пляж утримує приватний підприємець Анаїд Ділоян. За її словами, 2 контейнери зі сміттям звідси щодня вивозить комунальне підприємство «Спецкомунтранс». Работают у нас фонтанчики. Было в этом году только, конечно, мало, 70 только тонн песка привезли мы. Еженедельно идет культивация, уборка идет, у меня 3 сборника убирает у меня пляж. Роздівалки ми встановили. Отож, ремонт лавок та фонтанчиків з питною водою відбувся цьогоріч. А от оновлення сонцезахисних парасольок та реконструкція туалету ще не відбулася. Наразі туалет на пляжі прибирає комунальне підприємство «Парки і сквери». До кінця ж літа тут має з'явитися новий туалет. Наразі є домовленість між управлінням житлово-комунального господарства і приватним підприємством, які за власний рахунок хочуть розмістити на пляжу туалет. Це буде стаціонарний туалет, у якому буде можливість підключення води і каналізації, і світла. Межа, за якою пляж перестає бути в утриманні в приватного підприємця, позначена написом на роздягальні. Окрім Хмельницького міського пляжу, в області нині є 12 офіційних пляжів. Найбільше їх у Кам'янець-Подільському районі. Отож, пане Ігоре, Хмельницький міський пляж не отримав паспорту, так? Мені важко сказати, але тут трішки прозвучала неточна інформація, тому що в комісії, можливо, яка й працювала по обстеженню даного об'єкту, працівників Держпродспоживслужби, конкретно працівників управління за дотриманням санітарного законодавства, включено не було. А тому, за моїми оперативними даними, тут це звучало і в сюжеті, не все на даному пляжі відповідає санітарним вимогам. Це стосується і тіньових навісів, це утримання і громадського туалету, який потребує двері, і його покриття зверху, криша потребують ремонту. Ну і ряд є інших причин. Цьому я вбачаю і вину керівників влади в місті Хмельницькому, в тому числі. А то, що є інші юридичні питання, про що ми неодноразово вже 2-й рік нагадуємо міським керівникам, це те, що саме пляж юридично
знаходиться якби не в визначеному стані, тому що ця територія знаходиться в одній приватній фірмі, а його облаштуванням займається зовсім інша особа юридична. Приватний підприємець, який юридично до цього пляжу має дуже віддалене відношення. А тому вимагати якісь юридично до нього чи вимоги ставити не зовсім буде коректно з нашої сторони, а йому, я так думаю, немає сенсу робити серйозні вкладення матеріальні для того, щоб пляж, який знаходиться, по суті, в центрі міста, і це лице обласного центру, я можу відверто сказати, не посилаючись на санітарне законодавство, що стан його, як для обласного центру, ну, в великій мірі жалюгідний. Це не пляж, не того рівня, який повинен бути в місті Хмельницькому. По суті, він один на весь обласний центр, на 260 тисяч. Його можна було привести у відповідність набагато краще, ніж він на сьогоднішній день є. Наш пляж можна назвати безпечним? Якщо по відношенню до безпечності самої води на сьогоднішній день, тому що ця жара аномальна, навіть яка на сьогоднішній день існує, вона може внести свої корективи і показники як мікробіологічні, так і санітарно-хімічні, які ми мали приклади вже по минулих роках. Якщо ви згадаєте, саме за нашими вимогами на пляжі встановлювали стенди, які забороняли купатися в певний період року, тому що вода не відповідала. На сьогодні я не можу сказати, що він повністю безпечний, але він не відповідає всім тим критеріям, які закладені державними санітарними нормами і правилами. Але от коли у цій студії 4 червня у нас був виконуючий обов'язки директора державного закладу Хмельницький лабораторний центр МОЗ України Олег Балашов, вони говорили про те, що забори води вони роблять кожен тиждень. Да. Так ось, якщо погіршиться стан, да, і вже будуть якісь реальні недоліки у самій воді, які можуть зашкодити здоров'ю краян, от в цій ситуації, яка склалась з нашим пляжем, хто буде відповідальний, якщо там не визначено юридично? Важко мені на сьогоднішній день сказати. Це знову ж та сторона, яка потребує вирішення. Тобто апелювати на сьогодні... Єдине, що я можу сказати, лабораторний центр, він не має права здійснювати перевірки. Якщо буде відхилення, і це записано в декількох рішеннях комісії із техніко-екологічної безпеки, по всіх відхиленнях вони для прийняття відповідного реагування і рішень, вони повинні повідомляти нас як службу, тому що саме ми маємо право здійснювати і перевірки, і застосовувати санкції обмежувальні. Якщо такі випадки будуть, то, я думаю, з нашої сторони будуть оперативне рішення. Це будуть, напевно, вимоги і до міськвиконкому, і до власників і юридичних, і неюридичних, негайного реагування. І це і встановлення стендів, це заборони, це озвучування через засоби такого озвучування, мегафони і ряд інших, попередження людей про заборону таке. Буде все зроблено те, що передбачається чинним законодавством. Пане Ігорю, а щодо інших міст в області, от на якому етапі зараз процес саме отримання оцих паспортів готовності? На сьогоднішній день в Волочиську закінчуються результати лабораторних досліджень, пляж підготовлений після закінчення чи отримання результатів лабораторних досліджень, буде остаточно вирішено питання про надання чи підписання паспорту. По місту Красилову здійснено було обтеження комісійне, в тому числі з присутністю наших представників. Надано пропозиції на сьогоднішній день. Стадія усунення останніх недоліків, я думаю, найближчими днями, якщо вони все буде зроблено для того, щоб усунути, буде вирішуватись питання про надання такого дозволу. Ну, ми вже говорили про те, що в Кам'яні-Сподільському їх є 4 пляжі. На сьогоднішній день звернення до нас, не дивлячись навіть на вимоги комісії, протоколу комісії ТБНС, на наші листи на адресу органів влади і голів ОТГ, поки що ми не отримали ні одного якогось позитивного рішення про створення таких комісій і їх роботи. Те саме я можу сказати і по Славуті, де на сьогоднішній день є цілий ряд недоліків, які ще не усунуті, і по місту Нетішино. Але якихось ентузіазму з боку органів влади, голів
міськвиконкомів цих міст, я не бачу поки що. Може, воно поміняється найближчим часом, але маємо поки що не дуже оптимістичну картину. Там відомі всім Голубі озера, ну, туди відпочивають і приїжджають навіть з інших областей України, так? Але вони, Голубі озера не входять навіть у перелік офіційних місць для масового купання. Чому? Ну, вернусь до того, з того, що я почав. Для того, щоб ми могли розглядати той чи інший пляж і віднести його до офіційних, потрібно витримати вимоги державних санітарних правил. Тобто плесо і його підготовка, земне чи земельне покриття чи пісок, його підготовка і все те, що оточує. Забезпечення питного режиму іменно в органи влади або той приватний підприємець, ну, любий балансоутримач чи юридична особа, якому орган влади надав використання даний пляж або зону рекреації. В залежності від того, на балансі кого знаходиться той чи інший пляж. Він повинен відповідати. Пане Ігорі, ще одне питання, дуже коротко. От за сезон, навіть так, впродовж сезону, навіть ті пляжі, які отримали паспорт, ви слідкуєте надалі за дотриманням норм? І знову ж таки, це періодичність обстеження і якість обстеження представниками цих служб буде залежати саме від балансоутримувача або керівників цих пляжів. Вони можуть звертатися хоч кожен день, я з нашої сторони відмови у наданні нашого спеціаліста і проведенні кваліфікованого обстеження на відповідність державних санітарних правил відмови не буде, повірте мені. Дякую. Ми готові працювати в будь-який час і з любими представниками органів влади, аби були звернення. Дякую, пане Ігор, за те, що сьогодні прийшли до нас. Нашим глядачам дякуємо за увагу. Зустрінемося завтра у цій студії з новою темою дня. Дякую.